Всім вітання! Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю щастя, здоров'я, успіхів у своїх справах. Ми їдемо на свій ставок, на свій власний каток, будемо кататися на коньках. Так що приємного вам перегляду. Ми поїхали. Ось ми приїхали на свій ставок. Дивіться, ось така краса сьогодні в нас. Вночі був морозець, все примерзло. Зараз сідаємо на пірса, передіваємося і покатаємося. Одного конька вділи, вдіваємо наступного. Стягуємо міцно. За минулий рік найактивнішими коментаторами виявилися Микола Сидорук, дуже дякую, та Володя Вакулик. Думаю, в наступному році також будете багато писати мені приємних коментарів. Тепер виходимо на лід. Понад краями вода, тому її пересипаємо і виходимо на чистий лід. Лід блискавично чистий. Зараз мій оператор також зайде на лід. Обережно, обережно. Оператор, підійди ближче. Лід дуже чистий, кататися одне задоволення. Не взяв я шайби, тому що біля бочки вітряк є вода, щоб не загубилась, і там ще одна половинка, тому пограємо з кусочком льоду. Оператор, будь ласка, підійдіть сюди, підійдіть.
покататися на коньках. Це мій любимий вид спорту. А це мій власний каток. Вхід безкоштовний. На календарі 2 січня снігу, як бачите, немає, але лід міцний. Тому нам вдалося його застати. Ми хочемо вам показати, на що ми навчилися. Лід по своїх качествах відповідає всім міжнародним стандартам. Кристалево чистий та дуже гладкий. Коньки дуже гарно стоять в ньому, як ви бачите. Катаюся на коньках більше 5 років, тому опит вже є. Це просто кайф. Ютуб для мене це хобі, тому я стараюся для вас зняти такі гарні відоси, яких мало де побачити на просторах інтернету. Ми знаходимося на Поліссі, на власному ставку, на власному катку. Маємо ось такі шикарні коньки. Всім хочу побажати гарно відсвяткувати Різдво. Підписуйтесь на мене. Далі буде вам багато таких нових відео. На тему ставок та спорт. Охота і рибалка. З нашим собакою, якого ви не бачили на моєму YouTube каналі. Катаємося в одне задоволення. Микола Сидорук, а вас запрошую покататися зі мною на коньках.